Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам все, що ви хотіли знати про те, як проходить зима в Остіні. Здебільшого зими тут дуже теплі, тому ми вдягаємося ось так. Але, як то кажуть, не все так однозначно, і інколи зима виглядає зовсім інакше. Зараз ви спостерігаєте лютий в Остіні. Так-так, він дуже квітучий. Зі всіх куточків міста на вас дивиться різнобарв'я, все приємно пахне, і пташки заводять малечу. Інколи дощі. Дощі тут стандартні, тропічні, тому води багато. Зима 2021-го була найхолоднішою за останні 100 років. Тоді ми все однак не побили абсолютний рекорд – мінус 17. Бо температура сягала всього мінус 14. Але проблема була не в температурі, а в тому, що йшов дощ і все покрилося льодом. Це призвело до руйнувань. Ламалися дерева, автівки нікуди не хотіли виїздити. Та й зимової резини тут ніхто не ставить, бо в цьому немає потреби. Перший день було неймовірно багато аварій. Люди намагалися дістатися з роботи, школи. Не витримувала і система водопроводу. І в домівках було отаке. Коли падають дерева, а система електропередач знаходиться ззовні, тобто звичайні провода, які висять, це призводить до великих аварій, пов'язаних з електричеством. А так як виїхати було майже неможливо, тому і ремонтувати їх було вдвічі складно. Та зима внесла 246 життів. З них більше 100 тільки в нашому районі. Люди помирали від пожарів. Бо люди кинулись готувати на відкритому вогнищі або намагалися отаплювати каміном. Супермаркети напівпусті стояли ось такі черги. Ще люди стояли ось так за водою, яку деякі міста видавали безкоштовно. А ось як виглядали супермаркети. Це Техас, то грилі спасали всіх. Як бачите, більша частина штату була покрита або снігом, або льодом. І так, це дійсно виглядає дуже-дуже гарно. Дивіться, яка краса. Це просто якась неймовірна зимова казка. Якщо не думати, скільки людей померло, то можна навіть надихатися такою красою. Найгірші випадки, які сталися тієї зими, були люди, в яких просто заморозилися крапельниці, які необхідні були, щоб підтримувати їхнє життя. А люди, в яких родичі померли вдома, були вимушені везти їх трупи просто в автівці на задньому сидінні, бо ніхто нікуди не виїздив. Небезпечна ситуація була і з безхатьками. Намети ось так покривалися льодом, як наш гамак. Тому достатньо швидко, перш за все для безхатьок, а також людей, які залишилися без світла, тепла та води, було відкрито спеціальні притулки. Нам дуже пощастило, тому що в нас залишилося світло. А ось води не було 4 дні. Ми встигли набрати декілька ванн води, а також у нас були запаси питьєвої води. Але для багатьох людей це стало критичною проблемою. Наші сусіди збирали сніг та лід з кущів, щоб потім його плавити і використовувати в побуті. Більшість людей не могла виїхати, щоб дістатися до пунктів роздачі води або хоча б якогось супермаркету, тому що в Техасі без авто дуже важко вижити. Деякі відчайдушні персонажі просто йшли пішки. Вони діставалися найближчих маленьких магазинчиків і там вже купляли все, що можна купити. І навіть коли все розтануло, нестача деяких товарів тривала до декількох тижнів. Вантажівки, які везли їх,
просто застрягли у величезних заторах. Система постачання, яка працювала до цього як годинник, зламалася. Як бачите, зима 21-го року мала руйнівні наслідки для багатьох із нас. Тому в нас залишилася моральна травма. Ми тепер боїмося повторення цих подій. Проте тепер ми готові. І якщо ви думали, що в зимі 21-го все залишилося і закінчилося там, ні. Як казав наш колишній президент, це ж вже було. А це вже наслідки льодового шторму 2023. Так виглядав наш задній двір. Бідолашні дуби просто не витримали під тиском такої кількості льоду. Всю ніч стояв неймовірний тріск. Це ламалися гілки і дерева. Нам знов пощастило, і автівка, і домівка обидві цілі. А ось у знайомих була інша вдача. На їх автівку впало дерево. І ремонт стався їм в 10 тисяч доларів. Період, коли не можна було вийти на вулицю і куди-небудь їхати, тривав 3 дні. На вулицях була неймовірна тиша. Проте, коли все розтануло, абсолютно всі зайнялися одним те ж самим. Прибирати наслідки ось таких руйнівних погодних умов. А наші друзі запаслися дровами на випадок, якщо знов світла тиждень не було. Техас сам не зміг прибрати всі гілки, тому приїхали ось такі вантажівки з іншого штату. Вони декілька місяців їздили по всьому місту. А також отакі невеличкі машини, які перетворюють гілки на мульч. Його безкоштовно можна було взяти для свого саду. Величезна подяка всім, хто поставив вподобайку і підписався на мій канал. Тут буде ще більше відео про те, як виглядає життя в Остіні і як ми, українці, себе тут знаходимо в іншій країні. Як ми подорожуємо, працюємо над нашим будинком і виховуємо дітей. Всім велике дякую і до нових зустрічей!